Всім привіт! Трохи хочу розказати про такий маніпулятор. Це відео для тих, хто дивився на нього, але думає, купляти його чи не купляти, тому що по відосикам у китайців не дуже зрозуміло, що він із себе представляє. Це маніпулятор 4 ступені свободи, тобто він може повертатись отак. Це перша ступінь. Це ось тут друга, отак, да? Тут отак може махати, третя ступінь. І отак четверта. Цікаво було б ще додати отаку ротацію, може окремо якось додам. Ще розкажу, чому така тут чорна штука явно інородна, тому що стояла отут така рідна штука на базі такого 5-вольтового двигуна крокового з редуктором, але він дуже-дуже слабенький, захватує буквально якісь бумажні коробочки, мені цього було недостатньо, тому я намалював і роздрукував такий маніпулятор на базі серводвигуна з металевими шестернями. Ну і він, якби, в принципі, ті речі, які мені треба захвачувати, він захвачує, нормально, тримає. Рухає все це крокові двигуни, передача ремнем і редуктор 1 до 10. Так як оця вся штука доволі важка, для того, щоб мотором було легше трошки, тут є такі пружинки, які роблять піднатяг і полегшують життя мотором. Пружинка є тут, пружинка є тут. Також тут вже встановлений DC-DC перетворювач, понижаючий, це для живлення серводвигуна. Також в комплекті йде набір таких пневмоприсосок, але до нього руки не дійшли, немає у мене задач з присосками, але якби сама ідея цікава. Треба якось розібратися. В базовому варіанті цієї шпонки немає, і тому не виходило затиснути вал так, щоб він не крутився, не проскальзував. Тому я вставив цю шпонку, тобто шпонка є, але отут в отворі немає оцього пропилу під цю шпонку. І довелось напільничком після збірки, як то кажуть, доробити такий пропіл для того, щоб воно не проверталось. І так я зробив на всіх осях, для того, щоб воно могло хоч якось нормально триматись. Тому що іначе воно просто проскальзувало, а починаєш сильніше затискати, стрьомно, що воно зараз зламається. Керує всім цим ділом контролер на базі Arduino Mega 2560. Зверху ставиться плата контролера, на яку втикаються драйвера на базі A4988. Під'єднуються всі тут датчики. Також я тут трошки вкинув датчик струму, для того, щоб міряти струм, який проходить через серву. І таким чином я можу вимірювати струм, дивитись, наскільки серва стиснула мій об'єкт, який потрібен, і зупиняти в потрібний момент. Є стандартна прошивка, я нею трошки погрався, вона мені не сподобалась, є деякі питання. Я там трошки накидав свою, показувати особливо немає чого, але я додав туди парсер і підключив сюди ERLS модуль прийомний. І я отримую керуючу інформацію з пульта, і програма парсить і повертає туди-сюди. Електроніка ще в такому зачаточному стані, тому це я покажу трошки пізніше, як воно все рулиться з пульта.